Пан Васильович працює в центрі головним спеціалістом, юрисконсультом. Його обов'язки умовно можна поділити на дві групи. Це перша група – допомога клієнтам центру, юридичні консультації, складання позовних заяв, все, що стосується юридичної складової, сім'ям, які перебувають в складних життєвих обставинах. І другий – це юридична експертиза наказів, які видаються центру. Ну і, звичайно, консультація, навчання працівників центру, що стосується юридичної сторони роботи. А як він порається зі своїми обов'язками? Як ви можете спостерігати, як його безпосередній керівник за його роботою? Знаєте, от, приємно працювати з людьми, які є професіоналами. От Іван Васильович дійсно професіонал. Я взагалі його характеризував дві речі. Перший – професіонал, другий – патріот. Обов'язки виконує майже бездоганно. Я сподіваюся, що після цих слів Івана Васильовича зірка не загориться і крила не виростуть великі. Він прекрасно справляється своїми обов'язками. І, ну, мені здається, найбільшою оцінкою його роботи є те, що до нього постійно йдуть люди на консультацію. І коли вони відкривають двері центру і кажуть, а у вас тут працює хороший юрист. Кажу, так, звичайно. Іван Васильович, крайні двері по коридору справа. А ставлення в колективі яке? Авторитет його дуже високий. І повага до людей. І він поводиться з іншими так, як би ти хотів, щоб поводили з тобою. Іван Васильович заслуговує тільки хороших відгуків. Ми його дуже поважаємо. І я вже колись говорив, що ну, можна відкрити закон, почитати, а можна пройти 10 кроків по коридору. Іван Васильович, а як там? Відповідь буде чітка, зрозуміла і істинна. Дякую. Будь ласка.